Робота на Нововолинській шахті номер 9 досі паралізована. Шахтарі відмовляються працювати під керівництвом новоспеченого директора, який прибув на шахту у супроводі молодиків спортивної форми. І поки так звані тітушки ночують на території шахти, за незгідних шахтарів різко взявся військкомат, шахті погрожували відімкнути електроенергію, а її роботою зацікавилось ДБР. Як стало відомо, напередодні на шахту приїхала навіть міністерська перевірка. От тільки замість того, аби вирішувати питання з новим директором, заходили шукати компромат на попереднього, якого звільнили без пояснення причин. Ось уже майже два місяці, як на Нововолинській шахті номер 9 все норовлять поставити потрібного керівника. Шахтарі кажуть, свою людину хоче завести такий собі Андрій Венгрін. У пресі його охрестили «смотрящим за вугільною галуззю на заході України». Воно й не дивно, бо ж, як нам раніше розповіли гірники, на кону привабливий куш – 2,5 мільярда гривень, які виділили в Міністерстві енергетики на закупівлю вугілля. Шахтарі проти таких кадрових змін, тим паче їх повністю влаштовував старий директор Володимир Юрків, за головування якого їм нарешті почали виплачувати вчасно зарплату і навіть видавати аванси. Одначе останнього без пояснення причини таки зняли з директорської посади. Проте нового кандидата в керівники Віктора Геращенка, екс-очільника шахти «Бужанська», по якій нині відкрито кримінальне провадження за розтрату, нововолинські шахтарі навіть не допустили до робочого місця. За таку непокірність 48 гірників одразу запросили до військкомату. Шахтою раптово зацікавили ДБР, а обленерго пригрозило відімкнути електроенергію. На цьому сюрпризи не завершились. Згодом на території держпідприємства з'являється новий кандидат в директори Сергій Терцько. Та не сам, а в компанії адвоката і тітушок. З тих пір останні ось вже два тижні, як фактично оселились в автомобілях на території шахти. Але чомусь ані військкомату, ані іншим правоохоронним структурам до них немає діла. Тим часом шахтарі розповідають, їм знову перестали виплачувати вчасно зарплати. Проте вони, незважаючи ні на що, й далі настоюють на своєму. Пане міністр, поверни. Будь ласка, тут колектив шахти 9 говорить, прибери цього баклана, будь ласка. Люди не хочуть працювати з цим чоловіком. Це люди в'язані, які крадуть, обороновують шахтарі Волині і Львів вугілля, розумієте? Забери цього чоловіка, ніхто з ним працювати не хоче. Шахта стоїть на гарному долу. Тим часом реакція профільного міністерства щодо подій на шахті номер 9 не забарилась. Як нам стало відомо, сьогодні там розпочала свою роботу аудиторська група під головуванням представниці з міністерства. Щоправда, замість розбиратись із скандальною історією з призначенням нового керівника чи ночівлею тітушок на території держпідприємства, вони, схоже, заходили шукати якісь гріхи за попереднім керівником. Принаймні, в цьому переконані шахтарі. Приїхала з міністерства голова комісії. Там не так, як аудит, а перевірка міністерська з командою ФАС знайти щось, якісь, будемо сказати, незаконні дії, чи фінансування, чи трату грошей. Ну, щось нарити, щоб можна було очернити Юрківа. Та вони від нас, я не знаю, скільки вони там будуть, може до кінця неділі, може трохи довше. Потім їдуть на шахту «Надії», бо на «Надії» шахті в Червоноградській таке саме. Ото, будемо сказати, дві непокорні шахти, які не пускають Вінгріна і його людей, то на них надсилають зараз перевірки. Їх не цікавить, що новопризначений директор нанімає за гроші підприємця, якому він жодного дня не пропрацював, 20 тітушок, яким треба гроші платити. Своєю чергою, як додав очільник профспілки, нововолинські шахтарі налаштовані відстоювати свою позицію до кінця, чого б їм це не вартувало. Бо ж переконані, якщо вони зараз поступляться, то питання вже буде не в тому, хто буде керувати цією шахтою, а в тому, чи буде вона існувати взагалі. Юлія Остапович для новин на часі.